знаєте, я тримаюся, дякуючи тому, що в мене був такий сильний брат, і я ним дуже горжусь. І я сьогодні щасливий, що в мене був такий брат. І я дуже сподіваюся, що українці зроблять висновки і будуть рухатися далі. Je lui ai demandé s'il n'avait pas des choses peut-être plus importantes à faire en France parce que je voulais le protéger. Я його запитав, чи нема в нього щось більш важливого, щоб робити в Франції, тому що я дуже хотів його захистити. Mais Vassil était un homme entier. Ну він був дуже цільною людиною. Qui ne fait jamais les choses à moitié. І він ніколи не робив чогось наполовину. Il avait besoin de se sentir utile. І він дуже хотів бути потрібним. Et il en avait marre à des discours qui ne changeaient rien. І йому дуже не подобались просто слова, які нічого не міняли. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!